Вітаю вас, дорогі глядачі. В ефірі програма Духовне джерело. Сьогодні в гостях у нашій програмі протирей, отець Олександр Гук. І сьогодні, дорогі браті сестри, будемо розглядати тему насичену, змістовну. це історичне формування церковної символіки, формування, виникнення і в більшій мірі її роз'яснення. Навіть дійсно людині, яка рідко відвідує храм або знайома з християнством лише так, скажімо, дотично, стає зрозуміло, що християнство все ж має багато символічну базу, воно досить візуальне, досить емпіричне. І досить багато елементів там є такі, які мають досить глибокий алегоричний зміст. І коли більше ми ознайомимося з цією символікою, нам стає зручніше у храмі, і ми краще розуміємо ту суть, яка нам намагається передати вже через досвід церкви, через її історичний шлях. Тому розгляд цієї теми, як історичної символіки, я думаю, для нас є досить таким хорошим початком нашого християнського оцерковлення. Тому отець Олександр, дійсно почнемо, напевно, спочатку все ж таки. Чому церква базується так саме на символах? Де, це, де покладено цьому початок, бо бачимо дійсно навіть ще писання досить алегоричне, досить символічне. І старозавітня церква так само була досить алегорична. Зповним Скинію, Соломонію, храм. І далі це все пере. Очову діону новозавітню церкву, образ того ж самий е, ікфіс, риби, образ якоря, моря, якщо говоримо про візуальне, образ перших храмів. Тобто тут ми бачимо таку символіку, яка переходить християнство, але має за собою досить таки історичну підв'язку і глибокий зміст. Давайте тоді почнемо. Десь це все зав'язано. Чому саме символ? Хотів би з вами погодитись, що дійсно символіка має надзвичайно важливе значення. Для розуміння церковного простору. Якщо ми вміємо її прочитувати, це вже велике досягнення, тому дуже б хотілося, щоб підростаюче покоління проходило цю школу, тобто, щоб цьому вчились розуміти, що таке хрест, що таке образ Святого Духа Голуб, звідки це символіка, що таке Адамова голова у розпідлі. Під, на розп'яті і так далі. Так що ми зможемо в сьогоднішній програмі дати деяке пояснення, роз'яснення, тому що ця тема дуже глибока, вона надзвичайно і змістовна, і масштабна. Тому в сьогоднішній програмі ми постараємося розглянути хоча б декілька бо декілька символів церковних, ну і пояснити, як вони прийшли в церковний простір, звідки. І який зміст вони мають. Ну, Звичайно, символіка має древню історію. Якщо ми розглядаємо любу релігію, якою б вона не була древні релігії, там символічний зміст надзвичайно важливе значення має. І як ви вже підмітили, що щось з дохристиянського періоду взято багато символів, і наповнені вони вже християнським змістом. Це логічно, це послідовно. Тому що історія людства не як складалася, що був певний період підготовки до откровення. Откровення приходить, і, звичайно, воно себе втілює в образах, які вже були колись, існували. Ну, В цьому відношенні, перш за все, хотілося б розкрити зміст такого фундаментального образу, як хрест, звідки він взявся, цей образ, які, яким змістом він наповнений. і в більшій мірі нас цікавить саме історичний зміст цього образу. Взагалі, якщо говорити про цей образ, хрест як такий, це образ древній, можна сказати, дохристиянський, він має надзвичайно таку великий зміст глибинний в такому космічному аспекті, тому що хрест якби два рівні пересікаються, горизонтальний це земний рівень буття, наш. І вертикальний, тобто, яке означає, що земля може поєднатись з небесами, що Бог може прийти на землю і таким чином здійснити якусь свою місію. Якщо розглядати цей символ з християнської точки зору, то, звичайно, ви правильно відмітили, що вже в Ветхому заветі є, якби вказівки на це майбутнє Христа. Що дійсно відбудеться такий історичний період, здійсниться, коли дійсно Бог прийде на землю. Для того, щоб виконати свою місію, хрестну місію. Тобто через хрест, є таке поняття, як зрак раба, так? Спаситель, який прийде на землю, він прийде в образі раба, тобто людини, яка народиться в такій убогій обстановці. Для того, щоб взяти свій хрест і понести за всіх нас. Так що бачите, як тут перекликається вже космічний вимір і історичний. Ну, Космічний образ є це поєднання небесного і земного, вертикалі і горизонталі, як кажуть, у точки пересічення оцього вертикалі і горизонталі, відбудеться якась кульмінаційна подія в історії Спасіння. Тому, як ми бачимо, оцей образ Древній Хрест мав таку вже, скажімо, спасительну перспективу, що саме через нього здійсниться ця велика подія спасіння людства через хрестний шлях, можна так сказати. Якщо говорити у космічному аспекті про цей образ Христа, то в древньому світі були такі поняття, як солярний хрест. Сонячний, гаматичний. Чому гаматичний? Тому що він має такий образ, якби складений з чотирьох великих літер гамма із грецького алфавіту. Ну, а гамма- велика літера прописна, вона схожа на нашу літеру Г. Ось, Є такий гаматичний хрест. В такому от. Це був образ сонця, який обертається, яке дає життя, такий радісний символ. Плодотворний. І бачите, цей солярний символ він має вже відображення у церковній символіці, так званий гематичний хрест. Він дуже поширений у візантійському церковному просторі. Він там часто дуже зустрічається і, звичайно, вже має християнський зміст. Якщо до Христа це був образ сонця, так солярний знак такий. Сонце піднімається, обертається, дає життя. А тут уже в християнському просторі церковному, він вже має конкретний зміст, уже, так би мовити, історичної перспективи. Історія присутня спасіння через хрест. Ну, а що гаматичний хрест означав, скажімо так, який християнський зміст уже туди, там був присутній, там якби три рівні є. Перший рівень це небесний, потім іде земний рівень. І потім йде рівень, скажімо так, там, де знаходяться ці сили, які являються ну, причиною всіх наших страждань, причиною гріха і так далі. Тобто ад. Тобто, бачите, три рівні відображені були в цьому гаматичному хресті. Історично, що це означало, що Спаситель прийде з небесного рівня на земний. Здійсниться Боговтілення, Різдво Христово у цій точці. Він виконає свою земну місію Хресну, ось, в історичному аспекті, в історичному конкретному просторі. Потім через свою тілесну смерть на Христі, Він сходить на третій рівень буття, в ад, щоб вивезти звідти душі умерших, щоб перемогти владу пекла. Ось так відображав. Гаматичний хрест, ці три, ну, скажімо, космічні рівні, як би мовити. Адже бачите, до християнської релігійності була притаманна свого роду міфологічність, оці боги Зевса, Аполлон і так далі. Це була міфологія. Десь боги там живуть, вони безсмерті, вони впливають на життя смертних людей, але в той же час як такої історії не було, конкретизації історичної. Ну, яку має історичну конкретизацію Зевс, скажімо, так? або взагалі олімпійські боги, або, скажімо, боги інших релігій, Древньої Єгипетської, озірі, там, Бог Сонця Ра, який там піднімається, освітлює і так далі, дає життя. Це були не історичні образи. А ось саме хрест задав перспективу на історію, що саме через нього буде здійснюватись певні історичні дії Спасіння. Конкретний історичний період, в конкретному історичному просторі, ось через хрест. Отець Олександр, у нас зараз є такі історичні свідчення. Дійсно багато е, знайдено е, древніх християнських катакомб. І якраз ми бачимо, що у древніх катакомбах, де ховалися інколи, навіть е, служили перші літургії, перші агапові вечері любові, християни століть, там до третього століття, е, дуже багато символів риби, якоря, моря, корабля. Як це все відображається в церковному житті і в їхньому віруванні, в їхньому чаянні? Тобто, ми бачимо, це, напевно, один з самих таких простих образів передачі інформації, з доступної. доступний. Ну, треба сказати, що хрест це універсальний символ, він узагальнюючий, він фундаментальний. Це основа основ нашої символіки, хрест, як ми сказали, він має історичний зміст, має космічний зміст, але дуже чітко виражений історичний зміст. Всі ці інші образи, які ви називали, вони вже якби, мають таке додаткове доповнення по відношенню до саме змісту Христа як космічного образу, про який ми з вами говорили трошки, і його вже наповнення історичним змістом. І тому бачите, як виходить, що дійсно, вже якби і пророцтво було, що Спаситель світу, він прийде на землю. Він стане людиною, але прийме зрак раба. Дуже гарний, чіткий вираз: зрак раба. Рабський образ він прийме. Тобто він прийме всі тяготи людської природи на себе. Він прийде не тільки до царів, там, так до імператорів, до людей, які мають владу, багатство. Він прийде до всіх без виключення. Ну а без виключення це означає із самого низу, а самому низу хто знаходиться раби. В історичному змісті, не тільки в такому сетеорологічному, що Спаситель він народився в такій обстановці убогій, що він не мав навіть свого будинку, скажімо, не кажучи вже там про якесь багатство або про якийсь вплив, славу, авторитет і так далі. В образі раба, і в той же час він мав прийняти рабську смерть, по суті, неблагородну арабську. Ну, якщо говорити про рабську смерть в історичному аспекті, то якою вона могла бути? Тільки Хресною. Чому? Тому що в історичному аспекті хрест це є арабська смерть, смерть рабів, так? І тут вже треба було знайти хрест, на якому Спаситель і цю смерть буде приймати, на якому він принесе цю божественну жертву, як ми знаємо, і так далі. Ось і такий хрест мав бути. І він вже був, звичайно, ми знаємо, що був такий хрест. В образі Христа е, страчували рабів. Ну, Це вже історичний аспект. Бачите, як вже е, божественний рівень переходить на земний рівень, а це вже означає в історичний конкретний простір, конкретну епоху, як відомо. Коли вже були для цього створені історичні умови, для того, щоб проповідувати і в той же час понести хрест в конкретному історичному розумінні. Це дуже важливо, тому що все-таки ми завжди ця аксіома звучить, що християнство це якщо вже її сприймати в достоинстві релігії, це історична релігія, на відміну, скажімо, від багатьох інших дохристиянських віровень. Це конкретна історична подія. І, звичайно, насичено вже такими історичними образами. Ну і самий фундаменталь, як ми з вами вже визначили, це звичайно хрест. Чому? Тому що Спаситель пронесе цей хрест в конкретному розумінні, не тільки так в символічному образі. Він цей хрест свій ніс, як ми знаємо, на голову в тяжких муках. І на цьому хресті його мали розіп'яти. Це рабська смерть. Ну, ми знаємо, що це смерть рабів. Тому, це що? така історична поправочка, да. Отець Олександр. Римляни самі не винаходили кресну смерть. Тобто смерть на Христі, а замство, але Карфагена. Карфагенський народ був більш жорстокий і більш любив кров, страти, соціальні страти, і зато кажуть, що римляни просто перейняли цю практику. Ну, як вам сказати, це історична справка така достовірна, очевидна і так, правда. Що ця смерть, це не римська смерть, не образ Рима. Римляни все-таки був народом, в більшій мірі аристократичним, благородним в такому розумінні. І оці тортури такі страшні, вони на стороні знайшли. Як ви відмітили, це фінікійці, це фінікійський винахід. Ну, а фінікія це Тірсідон, це, по суті, сусіди на Ізраїлю, Палестини. Сусіди. Тір Сідон – це фінікійці, які вже заснували, як ви відмітили, Карфаген уже там на Африканському континенті, а саме фінікійський винахід. Східний, ця смерть східного походження, не західно, а східно. Мається на увазі цей схід язичницький, де релігія була дуже груба, як ми знаємо, що сама релігія цих фінікійців. Вона була надзвичайно такою, як вам сказати, і в моральному відношенні, досить грубою, і такою на брутальною. брутальною. І це сприймалося як така релігія дуже низького рівня. Вона була дуже жорстока і дуже така емоційна. І там про самі такі релігійні обради були, про які навіть говорити зараз якось досить важко, тому що ну, це такий рівень релігійності був дуже такий жорстокий. Саме бачите, і ця жорстока смерть звідти і прийшла, розпинання людині, людині людини на, ну скажімо, на такому в образі Христа, на цій перекладенні кажуть. Так що Римляни запозичили цю страту. І вона була призначена тільки для рабів. Чому? Тому що вона була жорстока, дуже, вона була така позорна і людина дуже мочилась. Ну, страшна, по суті, страшна смерть. Тут потрібно сказати навіть самі сильні бунтарі Римської імперії, які до того були сильними хоробрими воїнами на хресті, ставали жалкими для людських очей. Тобто вони ставали зневаженими. Ми всі бачили вже їхні страждання, у них вже не було того запалу. Ну, основна ціль це безславлення, побачити, за по цією сильною людиною нікого нема. Розумієте, по-перше, -по це була вже, як би мовити, страта для людей, яких страчували. Це позор, тому що вони були на обозрінні через такому вигляді, дуже страшному. Це дуже важка смерть, така, яка Людина вмирала дуже так довго і так далі. Ну, Це така, про це багато написано. Так що, бачите, для рабів римляни вибрали таку смерть. Це смерть неблагородна, це смерть рабів, саме така жахлива. Ну і бачите, Спаситель вибрав саме таку смерть. Оскільки він прийшов в образі раба, скажімо, в такому історичному змісті, він же не був громадянином Римської імперії. Ось, і в той же час він прийняв на, на себе всі тяготи нашої людської природи. Тому що Хресна смерть, вона сама жахлива, сама така болюча, сама така страшна. І це, якби образ і наших людських страждань, що смерть треба було перемогти. А як її перемогти? З самого низу її треба було перемагати повністю. І тільки Спаситель це міг зробити, і саму жахливу смерті він взяв для того, щоб повністю вичерпати цей зміст смертності на дереві. Цьому страшному. на початку передачі ви якраз обмовлялися одним словом про череп Адама. Ось дійсно на кресному знамені на кресті завжди возле ног христа є череп і кості. Будь ласка, ви знаєте. Вона? я Хотів би відмітити, що в цьому відношенні дуже я показова наша православна символіка. Вона в цьому відношенні бездоганна. От розп'яття, розп'яття це, по суті, основа основ розп'яття. Чому? Тому що на розп'яття, як ми знаємо, плоті уснув Спаситель. Там видно його в людській природі, видно його людську, цілесну смерть. Це є розп'яття. Але навколо розп'яття групуються ці глибинні символи. Саме в історичному і, скажімо, спасительному, сотеорологічному змісті. Ось і це дуже важливо. І тому, коли ми бачимо розп'яття, у нас їх багато на нашій рідній Закарпатській землі, це прекрасно, так звані придорожні хрести або біля храмів і так далі, біля будинків, звичайно, то розп'яття має бути наповнена змістом завершеним. А що таке завершений зміст? Розп'ять. От ми бачимо хрест. На ньому Спаситель, так? його людська, так би мовити, смерть тілесна. Але які ще мають символи групуватись? Історичний символ. І бачите, коли є цей надпис Ісус Назарянин, Цар Іудейський, це конкретний історичний зміст. Це, по суті, прив'язка цієї великої космічної події до історії, до нашої людської історії. Чому? Тому що Ісус Назарянин, ми вже знаємо, Ісус це Спаситель, Назарянин це де він народився. Цар Юдейський – це та вина, яку йому приписали, тому що він хотів там бути, начебто царем, так би мовити, відібрати прерогативу римського імператора і так далі. Це звинувачення, це юридичний аспект, по суті. Ця табличка, це, так би мовити, Юридичний текст римського закону, людина, яка піднімає руку на владу кесаря, імператора, вона страчується. Якщо вона римський громадянин, вона страчується благородною смертю. Це усікновення мечем. Якщо ні, а тим більше, якщо прирівняний при до раба, звичайно, тільки хрест. Хрест як така ганемна, позорна і дуже така. Довготривала смерть. Ось. І тому бачите, як тут співпало. Взагалі, в церковному просторі все співпадає. Тут все гармонічно поєднується. Це єдина цілісність. Бачите, космічний хрест, який чітко визначає це поєднання небесного і земного і підземного. А бачите, історична смерть, хресток знову ж, але вже має конкретне історичне наповнення. Так що, коли ми бачимо розп'яття, звичайно, Спаситель. Звичайно, ця табличка Понтія Пілата це звинувачення, це конкретна історія, конкретний римський закон і конкретний імператор, проконсул і так далі. Це якби їхні, там, їхня присутність така історична, конкретна історична присутність римського закону, за яким був засуджений Спаситель, тому що до смерті тільки римський закон міг присудити в той час, тому що Іудея була частиною Римської імперії. Це була прерогатива проконсула, як ми знаємо, прокуратора. Фонті, Пілата, що він і зробив, і написав це звинувачення. Ну, Це така знаєте, традиція вивишувати табличку. Вона була поширена потім, як ми знаємо. Злочинці, яких страчували, було такою, була така традиція в багатьох країнах, писали, за що страчується людина, за який злочин. Це вже в Римі було, і бачимо, ця табличка. Ісус Назарянин, Цар Іудейський», вона присутня. І це, звичайно, дуже важливо. Прив'язка до конкретної історичної події, тому що звідси починається історія спасіння через Боговтілення. Якщо говорити про Адамову голову, мертву голову, ну, звичайно, також древній символ, до речі, дуже древній, тут також багато написано про це, про цей символ смерті, його знаходять, знаходять дуже часто в древніх розкопках. І він мав різне значення, оцей символ. Ну, образ смерті, звичайно. І в той же час образ відродження якогось. І в древній релігійності і таке, і таке значення було, тому що ну, череп це сама стійка субстанція людської, людської природи організму, так? Ну, кістка. Тому що все якби перетворюється в прах, а залишається оця, скажімо, сама стійка частина, ну, Тим більше голова, і, звичайно, голова дуже був поширений, мертва голова, дуже поширений символ був, ще в древньому світі знаходять різні розкопки, і там цьому символу передавали ну, різне значення. Ну, це, як сказати, ну, ціла історія в цьому відношенні. Так що це древній символ, а в християнський простір він уже перейшов як образ святого Адама, як ми знаємо, тому що новий Адам на Христі розіп'ятий. Тілесною смертю, він має перемогти смерть ветху Адама. Ось. Смерть ветху Адама. Ну, а де знаходиться Ветхий Адам? звичайно, у Підніжжі, тому що він помирає тілесною смертю, і образ оцієї смерті тілесної, нашої, по суті, людської, це у Підніжжі знаходиться голова Адама, на яку проливається Спасительна кров для того, щоб він воскрес. Бачите? Яке поєднання зверху і донизу. Оця історична табличка. Потім сам Спаситель в тілесному вигляді новий Адам, і Ветхий Адам. Тому бачите, є таке поняття, як Голгофа в наших храмах. Голгофа. Лобне місто. Голгофа, да. Так і називається в народі Голгофа, де розіб'ятий Спаситель, де ця глава Адама і так далі. От в храмах наших вона присутня, називається. Голгофа. Ну, а Голгофа, як ви відмітили, лобне місце. Місто черепа. До речі, Голгофа, якщо там вже етимологічно брати ці всі значення, їх багато. Черепне місце. Місто Черепа мертвої голови. По суті, мертва голова. Так би ну, мертва, звичайно, означає, тому що це місце смерті, де страчували, і так далі. І Спаситель своєї смерті освятив це місце, освятив хрест, до речі. І хрест, як ми знаємо, про це вже багато говориться, хрест із образу такої страшної рабської смерті стає образом спасіння нашого. І це, ну це, звичайно, просто неумістимо для людського розуму. І бачите, про це дуже гарно пише апостол Павел, так? Про хрест він як пише. Що таке хрест? Адже хрест це такий жахливий образ, якого всі боялись. І хрест своїм одним видом уже навів його такий страх, як відмітили оцих рабів, які повстали проти Риму, і щоб там показати, що буде з бунтівниками, як Римляни зробили оцих рабів полонених, вони на хрестах порозпинали. і по центральній дорозі їх поставили. Оці хрести. Це жахлива, жахлива картина була. І уявіть собі, як стародавня людина того часу сприймала цей образ. Це, це ж дійсно страшний такий образ, хрест, де вмирають люди страшною смертю. І що відбувається? Чудо? Тобто Спаситель своєю божественною владою, образ смерті, поде вже як образ спасіння. Ну, до речі, це. Древня історія. Ми знаємо, що в Ветхому завіті є так звані прообрази, так? коли цей народ йшов в землю обітувану, коли вони там дратувались, грішили, і коли їх дуже кусали змії в пустині, напало багато змій, їх кусали, жалили, і вони помирали великою кількістю. І були у відчаї, що робити, яке спасіння. Ну, Звичайно, Мойсей рятує ситуацію, яким чином, Господь йому що повіліває? Зроби образ цього змія, оцієї тварини, яка вбиває людей. Мідного Змія, підніми його, щоб всі бачили. І сподівались на спасіння. І так і зробилось. Мідний змій це про образ Христа. Адже змій це образ смерті, то, що приносить смерть, то, що вбиває. А в історичному змісті, конкретному, ось Хрест, римська страта, яка вбиває з жахливою рабською смертю. Але бачите, що відбувається? Саме страшне стає самим радісним, спасительним. Тому апостол Павел чітко тут визначив, що каже, дивіться, як сприймається Хрест Христо. Це наше спасіння, це наша радість, це наша надія, це наше уповання. Але інші люди, вони бояться цього. Дивіться, Еліни. Греки, розумні, філософи, вони кажуть, це ж безумство. Як Бог може вмирати на такою позорною смертю? Та це не чувано, це просто неумістимо. Це абсурд повний. Ми цього не розуміємо і цього не можемо вмістити, такого бути не може. Це не вкладається в людський розум. Інтелект, розум тут безсильний. Це сприйняти. Як це можна сприйняти? що смерть – це спасіння, що позорна смерть це радість і так далі. і так далі. А для юдей він сказав, що це соблазн, камінь-приткновення. Чому? Тому що вони чекали месію у славі, як переможця, який їх звільнить від римського рабства, а що вони бачать? Що Месія на Христі висить, на самому позорному дереві. Для них це собласть. Також вони цього не змогли вмістити. Бачите? А цей конкретний історичний приклад якраз сказує на те, що Хрест, смерть. Стає образом спасіння, і тому, звичайно, він для нас є, якщо брати вже в контексті нашої теми, як церковні символи, він, звичайно, має фундаментальне значення, тому що через нього здійснилось спасіння. Спаситель сходить на землю, спаситель через хрест приймає смерть, перемагає пекло, ад, перемагає владу дьявола. Воскресає, возноситься в небесну славу, а хрест уже стає для нас жертвенником, на якому приносяться жертва, була принесена жертва Спасителя. Спаситель Йому. окропляє своєю кров'ю цей жертвенник, і це вже для нас, звичайно, святиня. І в той же час нагадування. Коли ми бачимо розп'яття, звичайно, це образ скорбний. Але через скорбі, через страждання ми приходимо до нового життя таке християнство. Так що, бачите, як це все мудро поєднано, глибинно, що оцей жах, він якби переходить в радість. Ну, це чудо, тільки Божастина сила може таке зробити. І робить, звичайно. Через страждання ми приходимо до радості. Це наше життя показує. А хрест як втіленням цього всього. Він у всьому, яка концентрує цей зміст, цю мудрість. І якщо, бачите, ми уникаємо в цей зміст, почнемо його розуміти і сприймається вже зовсім по-іншому. Тому дуже важливо, щоб церковну символіку вивчали і розуміли, і тоді простіше буде, як кажуть, сприймати це. Тому що інколи дуже важко людям пояснити. Що таке хрест? Вони ж його бояться. от Люди не церковні, скажімо, або далекі від церкви. Вони це сприймають як жак, якийсь, як же там, то дійсно образ ну, страшний, по суті. Для нас, християн, він радісний, спасительний. Дивіться, в Євангелії сам Христос дуже часто використовує цю символічну мову. Тобто сам Христос називає себе хлібом життя або живою вічною водою. Чому сам Христос, як Бог, звертаючись до євреїв? Ну, через євангелістів, звертаючись до нас, наводить такі паралелі, порівняння, такі символи, води хліба. Ми земнородні. Ми люди земнородні. Тобто народжуємося на землі. Ми від землі. І, звичайно, глибину божественну істину до нас, земнородних, можна донести тільки через земну образність. Тому й присутні ці субстанції, як ви сказали. Присутня і вода, звичайно, хліб, пшениця, зерно, риба і так далі. Багато земних образів присутні, через які подаються ці глибинні істини. Саме так ми можемо про притчі говорити, як ми вже про це багато говориться. Спаситель міг говорити на високій філософській мові, звичайно, бездоганно, на які хочете. З тими ж афінськими мудрецями міг говорити на їхній мові, міг говорити з великими вченими на їхній мові. Але він прийшов для того, щоб говорити з рабами, які нічого не знають і не розуміють. Ну в такому образному аспекті з рабами, з людьми простими. Тому через притчі він це і доносить через те. Тому і образи церковні, вони мають, як ми вже з вами відмітили, конкретне історичне значення, тому що це дуже важливо. Це не міф, це не міфологія. Як там розказують про богів цих язичів, що вони там роблять, як вони там між собою відносини виясняють, як вони впливають на людей, і так, далі, і так далі. А це конкретна історія. А що таке історія? Це є реальність, це є реальність, в якій ми знаходимося. І що бачите, оцю небесну істину, Принести на землю, щоб вона була присутня тут через ці земні образи, все і подається. І тому дуже важливо ці образи читати, їх розуміти, і це ціла наука, по суті. Символіка. І наука велика, тому що є символіка древніх релігій, я символіка, скажімо, наукова, символіка, я символіка міфологічна і так далі. Ну, є символіка релігійна в цілому. А конкретніше є символіка церковна, ось наша, про яку ми говоримо. І тому, як ми з вами відмітили, якщо брати такий фундаментальний образ, звичайно, це хрест. Хрест, який поєднує земне з Небесним і який історично здійснив цю місію несіння Христа. Христос несе свій хрест важкий для того, щоб ми могли нести свій. Хрестоносіння це ж, як вам сказати, це доля християнина, це його задача нести хрест достойно. А хрест це страждання, випробування. Так що тут багато ми можемо навести прикладів, що таке означає нести хрест і не впасти. Дуже багато історій в цьому відношенні є, скажімо, в цьому аспекті. Так що, в деякій мірі, ми розкрили цей символ. В контексті сьогоднішньої нашої програми. Є ще інші, скажімо, космічні, такий універсальний образ, який ще взяти для прикладу, універсальний, який має таке універсальне значення. Скажімо, часто в нашій церковній символіці присутні зірки. так? Зірка. Ну, Зірка це взагалі -то символ такий, який дуже древній, він універсальний, він присутній. У багатьох релігійних системах і, звичайно, несе певно також, такий зміст більш конкретний. Є різні зірки з різними, так скажете, шестиконечні і так далі. Ну, У християнському просторі, в церковному, восьмиконечна зірка присутня. Це образ також такий дуже виразний. На іконах він часто зображується, скажімо, є ікона неопалима купина. Неопалима купина, це, так би мовити, якби ветхозавітний образ, коли Мойсей бачить це чудо, да? цей вогник, огонь, де кущик горить, але не згорає, і звідти звертається до нього Господь. І це про образ, скажімо, такий, Божої Матері, через яку прийде Спаситель, як неопалиму купину. І ікона є така. І ця неопалима купина, по суті, образ Божої Матері в такому восьмиконечному вогняному ареолі описується. А восьмиконечність це вічність, це перехід у вічність. Вісім, як образ такий цифровий, вже числовий, який вказує на те, що є цифри, які вказують на земний рівень, там шестеричність, семеричність. Ну, це оці в церкві дуже гарно розписано. Семеричність це образ Христа. Богочоловіка, який прийшов на землю, і таким чином, якби завершує на історію спасіння, як вона була, скажімо, визначена в откровенні Божому у Ветхому і завершується в Новому Завіті. Ну а восьмиречність це вже перспектива вічності, перехід із земного рівня буття до вічного, будь ласка, ось тому саме восьмиконечна зірка, вона це церковний образ наш. Так. Ви ще вказали на такий символ, як корабель, так? кораблик. До речі, він зображується і по відношенню до хреста, як ми знаємо. На деяких наших храмах ми можемо побачити хрест, а знизу у вигляді отакого от кораблика знизу. Ну, у вигляді півмісяця, можна сказати, коли як. І такий хрест, і там, а що це означає? Це кораблик, це образ церкви. Це ветхозавітний образ, ковчег Ноїв, коли був Всесвітній потоп, і тільки ті рятуються, які на цьому кораблику і опинилися. Ну, і там його рідні. Ось це образ спасіння. А оскільки уже нашим образом спасіння являється хрест церковним, так? то на деяких храмах наших зображують оцей хрест і кораблику. Тобто, через хрест ми спасаємося. У цьому бурхливому морі, яке нас оточує, нашого життя такого важкого, непередбачуваного, з випробуваннями, стражданнями, з потопами, землетрусами, смертями, війнами і так далі. І тому ця наша церква, як цей кораблик з Христом, яка нас рятує у цьому, у цій юдолі печалі, де є смерть є оці всі випробування. Ось. Чи можна сказати отець Олександр, що дійсно символ це таким відображенням духовного світу із можливою передачою на світ матеріальний? Тобто Звичайно. за рахунок наших таких матеріальних імпіричних символ пода нам такі вищі ідеї – духовні метафізичні. Ми земнородні, тільки так можемо зрозуміти, тому що інша мова для нас недоступна. Є мова, яку сприймають святі, так, але вже це інший рівень, і там уже, звичайно, ми до цього рівня не досягаємо. Але по своєму милосердю церква Матір нам подає ці істини, як таким, знаєте, діточкам, щоб ми могли це сприйняти, зрозуміти і потім виконувати. Так? так що, як ми бачимо, церковні образи мають надзвичайно велике значення. Вони насичені історичним і космічним змістом, або взяти такий дуже. Образ, який нам прекрасно, ми всі знаємо, образ Святого Духа, так? в образі голубіном. В голубіном образі. Ну тут, як кажуть, ну, голубіний образ. Тому що сам голуб по своїй природі, це така пташка неагресивна. Вона не являється хижаком, вона не вбиває інших пташок, як там інші там, хижаки ці і так, далі, і так далі. Це образ такого. Скажімо, миру, такого милосердя, благороста, чому Святого Духа. Тому що Святий Дух примирює нас з Богом. Це примирення. Тому що людина, коли согрішила наші правоці, вони, по суті, якби були у таких відносинах з Богом, таких, ну скажімо, дистанціювалися від Бога, все жили по своїй гріховній природі, і все святе письмо насичено цими гріховними подіями. І тоді було сказано, що настане такий день, коли ви всі будете радіти, блаженствувати, коли відчуєте цю радість, це тепло і присутність Божу, коли ви примиритесь з Богом. А примирення з Богом це, було... з Богом, це саме велика радість, яка взагалі може бути для нас земнородних, примирення. А примирення, звичайно, принесе Спаситель. Але завершення і повнота цього примирення, як церква. А церква тоді тільки вона набуває свого змісту, коли приходить благодать Святого Духа. Ось і Святий Дух приходить з миром, примирює. А це образ миру, тому що, як ми знаємо, коли Ной плавав у цьому страшному океані, де тільки вода була, і не було де, як кажуть, яка надія була, коли це все. Як кажуть, Бог помилує нас, яким образом Бог показав це, коли голуб приносить оцю віточку оливкову, а віточка означає, що десь є вже суша, де можна вже прийти, і це спасіння. Так що, бачите, образ голубини, образ Святого Духа, як і оцій радості, примирення з Богом, радісної звістки. Яка дає спасіння. Бачите? Олександр, я ще такий досить цінний образ в нашій церковній, можна сказати, навіть християнській традиції, це образ Христа як пастиря, і образ людини або всячоловіка, людства як той погібший овця. Тобто такий теж сильний і досить емоціональний образ. Він Звичайно. досить промовний, можна нічого не говорити, але тут ми відчуваємо. Якщо Христос це пастир, той, хто опікується за свой овця. Життя дасть за Тобто Тут, теж ми бачимо, церква використовує такий інформаційний сильний фон на певних словах. Образ пастиря це древній образ. Він, Цей образ насичує, насичує ветхий завіс, тому що образ пастиря. Це захисника тої стада, тих овечок, овечки, беззахисні тваринки, і пастир їх захищає, веде їх, він їх спасає. І тому це дуже, як вам сказати, земний образ, дуже такий зрозумілий, універсальний, тому що пастир це поширений образ, він був дуже зрозумілий для древнього світу. І тому, звичайно, і притчі, які Спаситель звертався з притчами, цей образ, звичайно, використовував, безумовно, тому що він був настільки виразний, настільки чіткий, зрозумілий, що образ доброго пастора якраз сказав, що Спаситель, він, як ви відмітили, радіє за цю овечку, яку він рятує, яку він там на плечі, як зображується в цих древніх наших християнських вже образах. Спаситель з овечкою на плечах, там, яку він рятує, несе, і таким чином образ доброго пастиря як Христа, який турбується про всіх нас і радіє про кожного з нас, як Це про, про цю овечку, яку дуже любили зображувати, скажімо, древні християни. Підходить до завершення нашої телепередачі, і ось хотілося б все, все ж таки узагальнити, ототожити, дати підсумок місту символа в церкві. І не так в церкві можливо, як в нашому житті, бо символ, як не як це в першу чергу мова до нас, до кожної особистості окремо. Тобто це промовляє конкретно до мене як до людини, закликає конкретно мене як людину. До якихось дій, до якихось вчинків або навпаки, до якогось внутрішнього спокою. Тобто ану, розкажіть нам і чи це місто символу в церкві взагалі. Ми з вами на початку нашої програми вже ви відмітили, що. Образи треба розуміти і треба їх пояснювати. І Одна із задач кожного християнина ці образи, як ви сказали, розуміти, сприймати і пояснювати іншим. Це дуже важливо, це наука. І тому на початку програми я сказав, що було б дуже гарно, якщо б наших діточок вчили цьому. Ну, в школі, щоб цей церковний простір вони вже сприймали не тільки, скажімо. Як церковну службу, як зовнішній вигляд храму, а як, же, а як і розуміння символіки, якою насичений церковний простір, бачите, скільки можна багато говорити про той же хрест і пояснювати іншим людям, тому що якщо ми не можемо цього робити, то інші люди, ну, по суті, якби не вицерковляються. Так що, воцерковлення здійснюється одна із важливих задач, Бо церковлення це якраз розуміння і пояснення церковної символіки. Вона дуже насичена, вона дуже багато. Про неї можна багато говорити. Можна відмітити як такий позитивний аспект, що зараз в цьому відношенні якби нема такої складнощі. Багато літератури, я пишеться і так далі. Ось. І тому будемо сподіватися на те, що наша церковна символіка вона буде розмовляти, звертатись до людей. Ї будуть сприймати, відчувати, ну і передавати іншим своє розуміння. Це дуже важливо. Це, по суті, одна з задач церковної місії: пояснювати, розказувати людям про церковну символіку. Так, дорі браті і сестри, підійшла до завершення нашої телепередачі. і дійсно, ми бачимо. Церкві це дійсно містичне поєднання божественного і людського. Інколи людською мовою, людськими нашими, як говорить Олександр, образами, нашими фізичними і матеріальними образами, нам передаються досить глибокі духовні істини. І потрібно сказати так: інколи ці істини інакше, ніж через образ, через символ їх передати навіть неможливо. Тут нам пам'ятаються слова апостола Павла, коли він був взятий на третє небо, він говорить прекрасно, це що. Не, він чув не із глагола, не глаголу. Тобто він чув те, що не можна передати, і бачив те, що не можна людина описати. Тобто духовний світ він набагато глибший, набагато змістовніший. І вкласти його в рамки нашого такого розмовного апарату дуже важко. Та все ж таки в церкві це досить унікальне поєднання відбувається, коли ми навіть до кінця не можемо це зрозуміти раціонально розум, але душою ми відчуваємо, що дійсно намає такий. Корні далеко вглуб, в духовне, не лише в фізичне. Зато дійсно нам досить добре і прекрасно на нашому християнському духовному житті розуміти ці образи і бачити, наскільки в церкві це розумно, поєднано і наскільки це доступно для нас. Тому що символ, як ми вже зазначали багато разів, це та мова спілкування, коли, не знаючи нічого, ти можеш восприйняти це образом. І ти прекрасно розумієш, про що тобі говориться, не сказавши ні одного слова. На цьому всім дякую.